Пише Петро Медвідь 20 января 2021 года вісти русини Свідника припомянули собі освобождення і ту страшну битву на Дуклі, де між 9 тисячами погибших дуже велика часть були подкарпатські русини. Що мають не забити русини наші про той страшний день на Дуклі? Свідницька власть через пандемію не могла організовувати в цьому році ніякі акти з нагоди 76-ї річниці освобождення міста Свідник, бо Словакія також у локдауні, як і ми були до наших днів. Но приматорка міста Марцела Іванчова уєдно з своїм заступником Михайлом Горіщаком індивідуально самі виразили у вівторок, 19 января, у тот самий благословенний день Богоявлення, уваження і почтливість освободителям Русинського краю. Вони казали, що пам'ятник совєтської армії у Свіднику у пам'ять побіди над германським нацизмом і фашизмом дуже важний для них, ведь там погибло 60 тисяч людей, з яких, мабуть, 9 тисяч там і поховані, но головне, що важливе, там по 2000 погибло і русинов, русинських вояків армії Людвіга Свободи. І їх почастували русини коло пам'ятника на Дуклі, то коло Свідника. І коло пам'ятника арматного генерала Людвіга Свободи, припоминаючи, що Сталін не пустив русинську армію Людвіга Свободи домів прямо з оружієм, боялися, а пустив їх русинов на уничтоження на Дуклю. Там ведь німці мали великі сильні позиції, стріляли, уничтожали ужасно десятки тисяч людей. Кстати, цей вопрос доднесь катається як російською історіографією, особливо воєнну, так і українською. На щастя, ми, русини, знаємо про то, пам'ятаємо про то, і дякуємо Богу і тим, хто проявив уваження, і даємо велику моральну оцінку і правову оцінку тим злочинам, за котрі ще у будущому будуть розбиратися наші русини.